Розказує ліс історії, йому вистачає мудрості. Я з ним не хворію втомою, щаслива, неначе в юності. Єднання моє з природою, то безліч краси найліпшою. Натішусь цілком свободою, в єдино зділюся з тишею. Мій лісе, надай рішучості, турбота мене розчурює. Земля без твоєї участі була б неживою кулею. Вишиваний Кременчук – вже традиційний загальноміський конкурс, покликаний популяризувати культуру та духовну спадщину українського народу. Цьогоріч конкурс стартував 15 липня з прийому заявок, і вже сьогодні у стінах Кременчуцької міської художньої галереї відбулось представлення робіт. У 2024 році участь у заході взяли 17 учасників, які представили свої власні унікальні вироби. Сьогодні урочисто проходить в нашому місті конкурс «Вишиваний Кременчук». Сьогодні відбувається урочиста презентація робіт учасниками. Журі їх оцінює і визначає переможців в 8 номінаціях. До складу журі увійшли досвідчені та професійні митці та мистецтвознавці нашого міста, які серед 49 робіт обрали переможців у різних номінаціях. Ви всі найкращі, ви всі найліпші. Ви справжні майстрині, і навіть через екран комп'ютера можна відчути оте тепло, яке ви вкладаєте в кожний стівок, в кожну складочку. І мені здається, що ну ось і хтось воює на фронті, а ви ось таким чином, тим, що ми не скорилися, не злякалися, не покинули вишивати, не покинули свою улюблену справу, ми теж наближаємо нашу перемогу. Всім бажаю успіху. Учасники неабияк проявили свою творчість і представили найрізноманітніші вироби. Кожна робота має свою власну унікальну історію і пронизана любов'ю до вишивки. Також конкурсанти відмітили важливість цієї ініціативи для духовного відродження української нації. В цьому році я представляю також картину, яка називається «Золота вишиванка». Ідея тут така. Молода дівчина сіла долю вишивати на суворому полотні. Раптом війна, вдягла камуфляж і пішла захищати рідну землю. Цвітуть золоті наші вишиванки на фоні наших маків, нашої рідної України, на фоні вільного неба. Щоб не забували і щоб молодь навчалася і продовжувала традиції нашого народу. Здесь у мене описано мечта народа о красивой жизни. Ведь не только вышиванки, не только рушники народ вышивал, но он всегда мечтал о красоте. Эти картины висели на стенке, это были старые картины. Они уже и пожелтели, и почернели, я их постирала, трошки там восстановила. Вот. І думаю, що вони дуже нуждаються в тому, щоб їх народ не забув. Офіційне нагородження та підтвердження підсумків відбудеться 24 серпня у День Незалежності України. Переможець у кожній номінації отримає іменну грамоту та подарунковий сертифікат на суму 2 тисячі гривень на придбання товарів для рукоділля, а всі учасники – дипломи за участь. Також окремою номінацією є глядацькі симпатії, до якої долучились і мешканці нашого міста. У нас було номінація за найкращу вишиванку, де голосували мешканці нашого міста в соціальній мережі Facebook на сторінці кременчуцьких новин. Так, і ми обирали переможця глядацьких симпатій. Організаторами конкурсу традиційно стали виконавчий комітет Кременчуцької міської ради, департамент у справах сім'ї та дітей та управління культури і туризму. Дякуємо усім учасникам, хто долучився до конкурсу. Це вкотре доводить, що наше місто має багатий культурний потенціал і активну творчу спільноту. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.